не повторилися ті помилки, які були здійснені в минулі роки, і це справді, щоб не відбулося фальстарту. Ми безумовно зацікавлені, щоб наші опоненти отримали доступ до нових технологій зв'язку. Оператори 8 років фактично здати надання ліцензії Укртелекому активно боролися з державою України, це голосно звучить, за отримання можливості отримати ліцензії. І тільки зараз, після зміни фактично політичної системи в Україні, ми бачимо реальний шанс цього для індустрії історичного моменту. На жаль, зараз дуже багато інтересів людей, компаній переплилися навколо історії 3G. Я думаю, що це експертам всім зрозуміло. Є сили, які хочуть зберегти свій попередній вплив. Є сили, які хочуть продемонструвати свою ефективність. Є, очевидно, люди, які хочуть заробити собі якийсь позитивний піар. Є, очевидно, люди, які, напевно, хочуть заробити на історії про 3G, і це не оператори зв'язку. І є, насправді, провідні оператори зв'язку, які реально хочуть розвивати технології. І зараз дуже важливо чітко розставити крапки над «і», чітко зрозуміти, де є небезпеки, і що потрібно робити для того, щоб ми всі індустрією досягли тих результатів, про які вчора, насправді, дуже непогано говорив Дмитро Шимків. Він вчора виступав, я бачив ваші і по телебаченню, і вся його риторика, насправді, надзвичайно позитивна. Ми її сприймаємо як величезний прогрес в діалогу між індустрією телекомунікацій і державою. Де, що саме головне, говорить Шимків про прямий взаємозв'язок між розвитком мереж третього. Правда, чомусь говорить тільки про третє покоління, але насправді треба говорити про мережі третього, четвертого покоління з ростом ВВП країни. Це доказаний факт, відомий у всьому світі. Але деякі моменти, на нашу думку, не в повній мірі правильно інтерпретовані. І, власне, в них полягає можливий дефект цього процесу. Що ми маємо на увазі перш за все? Останні декілька місяців, коли йшла дискусія про запуск процесу 3G, наскільки нам відомо, дуже багато було мови про заниження вартості ліцензій. Мови про те, що оператори хочуть задешево чи там задарма отримати ліцензії. Багато було спекуляцій на тему інтересів армії. І сплилися в один клубок дуже-дуже різні речі за своєю суттю. А насправді вартість ліцензій, інтереси армії і інтереси державного бюджету України. І тут треба чітко розмежовувати багато речей. Щодо інтересів армії, законодавством чітко визначено, що має бути проведена конверсія. Конверсія – це повністю парафія Міністерства оборони України. Вона має визначити, як, скільки, куди і для чого повинні направлятися ці гроші. Вартість конверсії може бути виключена як складова ціни ліцензії, але, знову ж таки, оператори на це зовсім не впливають. На сьогоднішній момент озвучена ціна, яку ви всі, я думаю, знаєте, 1 мільярд 198 мільйонів гривень за конверсію всього вільного спектру для UMTS 3G. І озвучений термін 4 роки на проведення цієї конверсії. Що ми хочемо в зв'язку з цим сказати? Оператори, крупні оператори, безумовно, дуже зацікавлені в тому, щоб ті кошти, які будуть сплачені нами, вони дійсно пішли на потреби армії. Особливо та ситуація, яка на сьогодні склалася в Україні, вона потребує негайного фінансування інтересів збройних сил.
Збройних сил України. В зв'язку з цим ми не впевнені, чи правильною є запропонована логіка за те, що оператори зв'язку мають забезпечувати безперервний грошовий потік на протязі 4 років в інтересах підприємства, яке на сьогодні, наскільки я розумію, знаходиться в досить складному фінансовому становищі, яке буде виробляти ці радари для військових протягом цих 4 років. Безумовно, військовим визначати потребу в цьому, але ми вважаємо, що уряд повинен розробити схему, яка б забезпечувала більш ефективну і швидку як конверсію, так і утилізацію тих коштів, які здатні оператори заплатити. В зв'язку з цим виникає знову ж таки питання вартості ліцензії, яке треба розглядати виключно як питання витрат операторів і на саму ліцензію, і на конверсію. І та дискусія, яка була на рівні регулятора останні декілька місяців, фактично не просунулася, да, бо насправді рішення остаточно не прийнято, але з іншого боку ми всі розуміємо, що операторів ставлять в залежність від договірних умов з Міністерством оборони України, що насправді обмежує операторів взагалі в можливості адекватного планування мереж і інвестицій. Ми неодноразово доносили нашу позицію до НКРЗІ, ми публічно про це говорили, що оператори готові платити суттєві кошти не за папірець, на якому написана ліцензія, а за реальний доступ до радіочастотного ресурсу і до ліцензії на діяльність, який би дав можливість нам реально планувати будівництво мереж і надавати послуги. Тому я думаю, що надзвичайно важливо, напевно, зосередитися уряду на тому, щоб у операторів зв'язку був один партнер, а саме Національна комісія регулювання зв'язку, яка відповідно до законодавства здійснює ліцензування, який би оператори сплатили кошти за ліцензію. І якщо Міністерство оборони на сьогодні говорить про потреби порядку 2 мільярдів, тобто це виходить 666 мільйонів гривень на оператора, то, напевно, і це повинно розглядатися як стартова ціна ліцензії. При цьому, вертаючись до розміру ліцензії, нам всім важливо розуміти декілька простих речей. Адепти завищення ціни ліцензії мають декілька аргументів, один із яких – європейський досвід. Да, дійсно, в Європі, в дуже багатьох країнах, далеко не у всіх, спектр для технологій 3-4 покоління продавався для дуже суттєвих ресурсів. При цьому ми маємо приймати до уваги декілька дуже простих речей. В Європейському Союзі спектр завжди продавався на ростущому ринку. Це був якби додатковий інструмент росту індустрії, яка завжди перебувала в дуже непоганому фінансовому стані. Друге, на сьогоднішній день середній ARPU, середній дохід від одного абонента в Європі, складає щонайменше від 20 до 50 євро в місяць. Це те, що платять європейські споживачі кожен місяць. Середній дохід від одного абонента в Україні, наприклад, в мережі Київстар, на сьогоднішній день складає порядку 2-2,5 євро. Тобто доходи індустрії в десятки разів менші в зв'язку з тими економічними і соціальними реаліями, які ми маємо на сьогодні. При цьому зрозуміло, що витрати операторів на будівництво і на обслуговування мереж, вони абсолютно співставні з витратами європейських операторів. Ми використовуємо те саме обладнання, ми використовуємо тих самих вендорів. І повірте, що якихось дисконтів для українських компаній вони не роблять. При цьому в Європі фактично відсутня така річ, як регулярна плата за використання радіочастотного ресурсу. Ми розуміємо, що існує певне таке популістське сприйняття наших необмежених можливостей, які досить часто держава зловживає. Ми вже навіть не хочемо згадувати історію про пенсійний фонд, яка почалась колись дуже давно, якось дуже випадково, і вона вже стала насправді традицією.
Але ми вже сплачуємо щороку близько 500 мільйонів гривень за користування радіочастотним ресурсом. Це є додатковий податок, який, наприклад, Київстар сплачує і буде продовжувати сплачувати. Такого навантаження взагалі немає у європейських операторів. Тому сама риторика апеляції до європейського досвіду, як пояснення високої ціни спектру, на нашу думку, є абсолютно неприйнятною і в неповній мірі адекватною. В зв'язку з цим ми також хотіли б сказати, що чим більше оператори будуть вимушені потратити на доступ до нової технології, тобто і ліцензія, конверсія, все разом, тим більше це буде впливати на можливість і на швидкість розгортання мереж. Я повністю, знову ж таки, повертаючись до вчорашніх коментарів Петра Шимківа, поділяю його бачення того, що зростання ВВП має безпосереднє відношення до розвитку мереж ШПД. Але це зростання можливо виключно, якщо забезпечене повне покриття країни, коли всі десятки мільйонів абонентів будуть мати доступ до технології, навчаться це робити, бо ще має пройти час, поки люди навчаться це робити. І тільки тоді це дасть економічний ефект для всієї економіки країни. Чим більше оператори зв'язку будуть вимушені заплатити за ліцензію, тим, очевидно, буде менший темп побудови мереж. Відповідно, тим повільнішим буде ефект від впровадження технології 3-4 покоління. Знову ж таки, можливості операторів не безмежні. Сучасна ситуація така, що навіть крупним гравцям, як Київстар, важко залучати додаткові кошти в умовах економічної нестабільності, курсової нестабільності. Тому, на нашу глибоку думку, уряд має вибудовувати стратегію розвитку нових поколінь зв'язку не з логіки одноразового заробітку на ліцензії, а з логіки створення адекватної екосистеми, яка забезпечить всіх стейкхолдерів цього процесу відповідними можливостями. Тому що навколо великих операторів зв'язку, навколо індустрії існує величезна мережа підрядних організацій. Це і будівельні компанії, це рекламні компанії, це знову ж таки пресловутий IT-сектор, який взагалі може існувати тільки за умови розвинутих мереж 3-4 покоління. І відповідно в дискусії про розвиток нових поколінь зв'язку нам потрібно по суті повторити успіх GSM, який був вчасно запущений, він знайшов адекватний відгук в інвестиціях операторів, і це зробило фантастичний ривок економічного зростання телекому, і не тільки телекому, знову ж таки, а всього підприємницького середовища, яке існує довкола операторів зв'язку. Тому ми, знову ж таки, повторюємо, що не потрібно штучно роздувати вартість ліцензії, коли для цього, очевидно, немає підстав. Інше питання, яке нас досить турбує, це те, що де-факто індустрія вже штучно направлена в напрямок проведення конкурсів на ліцензії 2100, при тому, що, я думаю, експерти прекрасно розуміють, що реальний попит на ліцензії, реальні оператори, які реально здатні побудувати ліцензії, це виключно Київстар, МТС і Астеліт. Ті позиції, які висловлювалися Інтертелекомом, Укртелекомом, на нашу думку, є досить штучними. Ми не віримо в реальну зацікавленість цих організацій в участі в конкурсі, тому ми думаємо, що подальша участь цих організацій в проведенні 3G процесу може мати подальший деструктивний характер. Тому надзвичайно важливо, як в подальшому Національна комісія регулювання зв'язку і інформатизації буде диригувати, якщо хочете, цим процесом, як вона буде вести діалог з усіма учасниками ринку.
очевидно, був ще один дуже суттєвий ризик, який на момент нашої сьогодні зустрічі, складається враження, держава хоче виправити. Ми доносили цю позицію до національного регулятора і чітко говорили, що дуже ризиковано запускати 3G процес в умовах, коли попередній склад національної комісії судиться за відновлення своїх повноважень. Відповідно, це ставило б під ризик взагалі будь-які рішення, які б приймалися національною комісією. Але ми всі з вами, як ми читали публікації в пресі, про те, що здається так, що найближчими днями ми будемо свідками чергової зміни складу НКРЗІ. Інший важливий момент, повертаючись до і вчорашніх коментарів, і вчорашнього указу президента України, те, що і уряд України, і експерти повинні чітко усвідомлювати, що зараз склалася унікальна ситуація, яка при всіх своїх негативних сторонах, я маю на увазі те, що ми досі існуємо в кам'яному місці технологій, має і свої позитивні сторони. Я маю на увазі фактичну готовність індустрії до розвитку як третього, так і четвертого покоління. Коли в Європі запускалося 3G, тоді ні у кого не було не найменшого поняття, що таке 4G, і взагалі для чого воно і як. На сьогодні реально існує обладнання, реально існують знання, схеми, як будувати мережі четвертого покоління. І саме головне, вже дуже багато існує навіть в Україні обладнання кінцевого, я маю на увазі телефонів. Але найбільш важливе, вже існує маса контенту, на який є попит. І тому, коли ми говоримо про створення умов для впровадження сучасних телекомунікаційних технологій, використовуючи риторику указу президента України вчорашнього, то ми безумовно повинні говорити про розвиток як третього, так і четвертого покоління зв'язку. Ще раз, для цього є всі умови. І буде помилкою, якщо ми будемо заганяти операторів зв'язку в величезні інвестиції в розбудову мереж третього покоління, а потім їм доведеться повторити ту саму вправу з розвитком мереж четвертого покоління. Для розвитку четвертого покоління достатньо дуже простих рішень, про які ми вже неодноразово говорили в різних аудиторіях. Це так званий принцип технологічної нейтральності, який прийнятий у всьому цивілізованому світі, який насправді дає можливість операторам зв'язку використовувати наявний вуглечастотний ресурс для впровадження будь-яких технологій, які є офіційно затверджені і визнані Міжнародним союзом електрозв'язку. Ми в черговий раз можемо повторити, що будь-яка дискусія про якісь переваги, які Київстат має, вона досить штучна, тому що тут треба говорити не про конкуренцію, а про принципи регулювання і можливості ринку. При цьому ми вже декілька разів це повторили і усно, і письмово, для того, щоб дати можливості іншим гравцям теж адекватно приймати участь у розвитку мереж за умови запровадження принципів технологічної нейтральності в найбільш востребованих діапазонах, Київстат готовий повернути частину технологічного ресурсу державі. І перш за все державі, тому що будь-які розмови про домовленості між операторами ми вважаємо некоректними, бо вся логіка використання радіочастотного ресурсу – це логіка операторів і держави. При цьому ми чергове хочемо повторити, що Київстар є самим ефективним користувачем радіочастотного ресурсу. Весь радіочастотний ресурс, який наразі знаходиться в нашому використанні, відповідно до ліцензії. Мережа, яка обслуговує найбільшу кількість абонентів. Тобто це, власне, те, для чого радіочастотний ресурс і надається операторам зв'язку. А саме ефективність, максимальна ефективність його використання. Я думаю, ще повертаючись до ключового питання вартості ліцензії і процедури доступу, ми теж повинні чітко усвідомлювати дуже просту річ.
оператори зв'язку, вони є підприємницькими організаціями. І історія про запуск 3-4 покоління зв'язку є історією зрозуміло бізнес-кейсу. Всі рахують витрати, прибутки. І я думаю, тут немає смислу це якось тримати завуальовано, але чим більше будуть понесені витрати операторів зв'язку, безумовно, це в тій чи іншій мірі буде відображатися на тарифній політиці всіх операторів зв'язку. Тому це ще один аргумент, чому потрібно дуже зважено підходити до ціни і до витрат операторів на ліцензії. І останній коментар в цьому плані. Дуже важливо створити рівні можливості і рівне конкурентне середовище в і повністю деградує всі надії на економічний технологічний стрибок, який ми всі очікуємо від запровадження 3-4 покоління зв'язку. Тому ми вважаємо, що треба максимально усунутися від популізму, дуже прагматично оцінювати ту ситуацію, яка склалася на ринку, і ті потреби, які є у операторів зв'язку, забезпечити одночасне ліцензування за справедливою ціною, яка повинна відповідати реальним потребам держави і реальним можливостям операторів. За цих умов я дуже сподіваюся, що в наступному році ми всі і всі десятки мільйонів абонентів, як Київстар, так і всіх інших ключових операторів мобільного зв'язку будуть повноцінно користуватися зв'язком і приєднаються до мільярдів людей в цьому світі, які давно користуються цим благом цивілізації. Я думаю, що у вас, напевно, є досить багато запитань, тому я пропоную перейти до режиму питань відповіді. Прошу називати себе і ставити запитання, хто такі є. Сергій Плачевський, інженер. Скажите, пожалуйста, у мене два питання. Перший питання. Київстар неоднозначно многократно озвучивал цену 200 миллионов гривен как такую ориентировочную стоимость лицензии. Как эта цифра, вот, на ваш взгляд, коррелируется с 2 миллионами гривен, которые нужны на конверсию? Миллиард. Да, 2 миллиарда. И второй вопрос у меня по эффективности использования частот. Вы сказали, что Киевстар очень эффективно использует частоты. У меня вопрос по компании S-Line, которая с 2006 года удерживает частоты, очень такие приличные, под развитие Баймакса. То есть уже прошло 8 лет, вы поглотили компанию Golden. То есть что происходит с этими частотами? Строите ли вы там сеть, не строите, какие планы и так далее? Спасибо. Еще до первого питания. Вы задающие питания, знову ж таки, объединяли две абсолютно разные истории. 200 миллионов гривен. Це ціна, яка розраховується відповідно до чинної постанови Кабінету міністрів, яка визначає вартість 1 МГц радіочастотного ресурсу в Україні. Якщо ми візьмемо цю таблицю, візьмемо 30 МГц і порахуємо на калькуляторі, там виходить цифра, по-моєму, трошечки більше 200 мільйонів гривень. Тобто це ціна, яка формально визначена державою Україна, яка має застосовуватися. Знову ж таки, питання конверсії, як я намагався пояснити, це питання, яке знаходиться в повній компетенції Міністерства оборони України. І якщо брати загальні принципи законодавства про радіочастотний ресурс, то конверсія взагалі тоді має відбуватися за рахунок державного бюджету. Так, є можливість залучення позабюджетних коштів, але це все натикається на ту складну ситуацію, в якій фактично сьогодні опиняємося ми, коли може так статися, що держава буде виставляти на конкурс ліцензію як дозвільний документ, за яким фактично не буде частотного ресурсу, який треба буде окремо, вибачте, вибивати у Міністерства оборони. І це найбільш неприйнятний варіант розвитку ситуації. Бо нам всім операторам треба перед своїми інвесторами захищати логіку процесу і бізнес-кейс. І
якщо я не знаю, наприклад, чи в місті Львів, Дніпропетровськ, Одеса, будь-де, буде в мене доступний частотний ресурс, чи не буде, чи я побудую там мережу, проведу рекламну кампанію, роздам вам всім якийсь чудесний тарифний план, ви включите телефон, там може і буде світитися 3G, але воно не буде працювати. Так, це повний колапс. Відповідно, для уникнення цієї ситуації ми і говоримо про те, що ми хотіли б бачити своїм партнером в ліцензуванні третього і четвертого покоління виключно Національну комісію регулювання зв'язку. Ми б дуже хотіли платити гроші за ліцензію Національній комісії регулювання зв'язку як державному органу. І щоб вже Національна комісія врегульовувала питання конверсії і порядок конверсії з Міністерством оборони, і щоб це було чітко відображено в ліцензійних умовах. Тільки за цих умов будуть прозорі, рівні і однакові умови для операторів зв'язку. Зараз абсолютно неприйнятно допустити ситуацію, щоб оператори почали конкурувати за доступ до частот в діалогах з Міністерством оборони. Це неприйнятно абсолютно. Щодо другого питання, відповідь насправді дуже проста. В момент створення групи компанії «Вентилком Україна» вже 2010 року, я мав з цього приводу декілька окремих дискусій з нашим акціонером. І компанія S-Line з того моменту не була включена в групу компанії «Вентилком Україна». Ми до неї операційно і управлінськи не маємо жодного відношення. Вона не включена ні в яку нашу звітність. Я не маю навіть уставних документів цієї компанії в своєму сейфі, де мене зберігається вся корпоративна документація. Що? Я вам абсолютно відверто скажу, що от в цей момент часу я не знаю, кому вона належить. Частина акцій колись належала, частина акцій належала відкритому акціонерному товариству «Вентилком» московському, але частина акцій. Яка доля цієї компанії сьогодні, ми не знаємо. Тому ми ніяк не можемо коментувати можливість використання цього радіочастотного ресурсу, який був виділений свого часу компанії «Слайд». Наступне питання, будь ласка, ви хотіли? Я прошу. Вибачте, тоді ви. Вибачте, я не розчув, ви сказали, мережу 3G або 4G можуть будувати три оператори – МТС, Астеліт і Київстар. Ви назвали два оператори, позиція яких деструктивна. Це Укртелеком і ще другий, я не розчув. Інтертелеком. Інтертелеком. У мене питання, чому ви вважаєте позицію Інтертелеком деструктивною, адже цей оператор будував вже мережу четвертого покоління в Придністров'ї. Я розумію, що там територія не така, як Україна, там інвестиції не такі можливості це покрити і так далі, технологічні, не такі треба зусилля докладати. Але ця компанія побудувала в Україні вже мережу 3G, нормальну на основі технології RFB. Можливо, якраз долучити потрібно цього оператора до цієї трійки, побудувати одразу разом мережу вже четвертого покоління нормально. Разом всім чотирьом операторам. У нас є великі сумніви в технологічній можливості поєднання існуючої мережі інтертелекому з технологією UMTS 3G діапазону 2100. Плюс з точки зору логіки бізнес-кейсу у нас немає інтертелеком, немає абонентської бази, яка здатна користуватися одночасно CDMA. Я попитав, перепрошую, про четверте одразу покоління, можливо, це варто вже. Сьогоднішнє законодавство України практично не передбачає можливості то, що називається в Європі активного шеринга мережі. На жаль, кожен оператор зобов'язаний самостійно будувати мережу, самостійно здавати в експлуатацію об'єкти мережі. Тому механізм, яким би чином оператори могли об'єднуватися для побудови мережі, наприклад, четвертого покоління, фактично немає. З іншого боку, тема, яку ви піднімаєте, вона безумовно актуальна. Ви, напевно, знаєте, що в багатьох інших країнах були спроби
об'єднувати потужності операторів для того, щоб будувати єдину мережу, для того, щоб оптимізувати затрати, але далеко не завжди це закінчилося у нас. Ну, класична історія в Росії, да, вона закінчилася фактично повним колапсом спільного проєкту. Тому я думаю, що на сьогодні занадто рано говорити про те, яким чином будуть будуватися мережі і як оператори будуть домовлятися між собою в пошуках оптимальних схем і варіантів. Зараз мова повинна йти про те, що держава має забезпечити регуляторний доступ до цієї можливості. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Роман. Вопросу о стоимости частотного ресурса. Не секрет, что операторы GSM-связи платят за частоты больше, чем кто-либо на рынке. Причем разница весьма велика, в разы она к тому же все время растет. А с другой стороны, мы имеем структуры вроде там МДС Украина, например, или Первый Станционный Союз, которые за огромный кусок частот платят, ну, в общем-то, сущие копейки, что, собственно, позволяет им держать годами и никак его не используют для дальнейшей перепродажи. Вы не предполагаете ли озвучить эту проблему, потребовать, например, выравнивание этих цен, потому что частоты, которые принадлежат тому же МДС Украины, они предназначены, потому что тоже для того, там, беспроводного передачи данных, для мобильной связи, для, могут быть конверсированы под четвертое, ну, не конверсированы, а под четвертое, как и тому подобное. Спасибо. Дякую. Романе, ми дуже сподіваємося, дуже, що індустрія зв'язку буде жити по-новому. Те, що ви назвали, це є абсолютно кошмарні приклади дискримінації, прямої дискримінації держави операторів зв'язку. Звичайно, це є абсолютно несприйнятно. Ми це неодноразово озвучували, ну, різним складом національного регулятора. По ідеї НКРЗ має виступати ініціатором цих законодавчих змін. Ми однозначно вважаємо, що та ситуація, яка є зараз сплатою за радіочастотний ресурс, вона абсолютно неприйнятна, як з точки зору дискримінації, так і з точки зору можливості створення цих умов для штучного утримання якісного частотного ресурсу виключно з метою цинічного перепродажу. І це відбувається, як ви краще мене знаєте, вже дуже-дуже-дуже багато років. Цього не повинно бути за будь-яким. Ми будемо продовжувати з цим боротися. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Колеги, якщо більше нема питань. Є питання. Є? Так, прошу. Олександр Іванович. Олександр Іванович, ОТСІ. Запитання за найбільш сприяливих умов, коли Кіостар може запустити 3G мережу в найбільших містах Києві і на всій території нашої країни. То найкоротші терміни, коли 3G може запрацювати в Україні за найбільш сприяливих умов. Дякую. Ну, ви ж розумієте, що тут, як то кажуть, дуже багато умов, але це прекрасно розумієте, умов, які впливають на час запуску, дуже багато. Я вам можу гарантувати тільки одне, що як тільки ми отримуємо ліцензію, ми отримуємо реальний доступ і розуміння того, що у нас не папірець, а реальний доступ до радіочастотного ресурсу, ми, незважаючи на всі економічні реалії сьогодення, ще маємо можливість апелювати до нашого акціонера в Голландії для того, щоб нам виділяли максимально можливі ресурси для інвестування в розвиток мережі 3-го і 4-го покоління. Тому ми будемо робити все, що технічно можливо. Щодо реального часу, ну, якщо ми говоримо про те, що на сьогодні нібито є можливість того, що ліцензії будуть отримані до кінця жовтня поточного року, знову ж таки, чи це ліцензії, чи це реальний доступ. Але якщо ми дійсно отримаємо реальний доступ, я думаю, що ну, півроку – це мінімальний термін, який буде потрібен для того, щоб провести першу фазу будівництва. Тому що, ну, я думаю, ви розумієте, це дуже нескладний, непростий процес. Дуже непростий процес. Але ми готові, ми проводили масу підготовчих робіт,
нас готові вендори, у нас все готове. Ми готові починати інвестувати, ми готові починати будувати. Уточнення, Європа – це найбільші міста України, Київ чи Україна загалом? Ні, Україну загалом неможливо зробити за такі роки. Так. Ну, це просто фізично неможливо. Тобто, якщо хтось буде називати такі терміни, то це просто неможливо. Перший комерційний запуск вже, так? Так, звичайно. Перший, звичайно, оператори будуть намагатися робити перший комерційний запуск в найбільших містах. Це зрозуміло. Там, де найбільше сконцентрована Донецька база, там, де найбільше сконцентровано кінцеве обладнання, яке підтримує 3-4 покоління. Тому, безумовно, ви називали місто Київ. Безумовно, Київ є фундаментальним пріоритетом для операторів зв'язку і, звичайно, для Київстана. Ще питання, колеги, якщо є, так, вас? Будь ласка. Взагалі вважається, що 3G взагалі не буде, і 4G, таке покриття, як GSM, да? Тобто дрібні села там якісь, да? Там, де мало населення, воно взагалі не передбачається покриття навіть через 2-3 роки, чи досвід західний говорить про зворотне? Ні, насправді зовсім не так. Сучасне обладнання, яке ми вже встановлюємо на своїй мережі, дозволяє одним передавальним пристроєм забезпечувати використання і GSM, і 3G одночасно на тому самому частотному ресурсі. Це називається single RAN. Тобто побудова мережі третього покоління, особливо за наявності технологічної нейтральності. Чому ми говоримо про технологічну нейтральність? Це можливість донести сучасну технологію до самого останнього віддаленого села, яке сьогодні вже має покриття GSM. Просто замінне обладнання на тому самому частотному ресурсі забезпечить і третє, і четверте покоління, якщо нам дадуть дозвіл на 1800 МГц розвивати LTE. І це є найпростіший варіант, яким чином можна забезпечити всю Україну реально швидкістю інтернету. Не якимись напівефективними проектами, де ви пам'ятаєте, відкритий світ, нам називався один з героїчних національних проєктів. Але ж ви розумієте, що це все фікція. Як я вже казав, вся екосистема працює, якщо забезпечене максимальне покриття. І це можливо виключно за умови технологічної нейтральності і доступу до 2100 МГц. А скажіть, будь ласка, ви кажете, що зараз АРПУ 2,5 євро, якщо буде 3G, 4G, скільки разів на підвищення України? Я думаю, що АРПУ підніметься безумовно, тому що 3G і 4G дає можливість отримати абсолютно новий продукт. Якщо, не знаю, ви мали можливість тестувати 4G, це викликає захоплення, і споживач цього хоче. Якщо споживач це хоче, він готовий за це платити. І це дійсно варто того, щоб за це платити. Коли ви нажимаєте в YouTube стрімінг відео, і воно в ідеальній якості показує онлайн, це круто. Тому у нас немає сумніву в тому, що попит буде величезний, як з точки зору звичайних споживачів, так, звичайно, і бізнесу. Бізнес буде дуже активно користуватися можливістю 3-4 покоління. Знову ж таки, це десь абсолютно новий виток величезній кількості бізнес-процесів і бізнес-схем в хорошому розумінні цього слова. Тобто АРПУ буде зростати. Наразі в мережі Київстар 300 тисяч телефонів, які підтримують 4 покоління, і темпи зростання кількості складають 40% на рік. Це без наявності мереж 3-4 покоління. Без наявності мереж. Як тільки мережі з'являться, я особисто повністю впевнений, що ми будемо спостерігати реактивне зростання смартфонів в мережі. Я думаю, що буквально за максимум 3 роки буде вже важко знайти людину, в якої не буде смартфон. Тобто фактично це спортивні авто, які люди купують, але дороги для них ще немає. Будь ласка, 4 місяці назад це був гучний скандал тоді, да, з послуховуванням наших телефонів з боку ФСБ, да, ФСБ. І ніби як Київстар, я так розумію, що там була чисто технологічна вразливість, і Київстар, по-моєму, перший там відрапортував, що ми знайшли можливість закритися технологічну вразливість. Чи вивчали ви технології 3G, 4G на от момент, що там не було таких технологічних вразливостей, щоб, скажімо так, після служби не могли перехвачувати там наші якісь, скажімо так, потоки даних. Я розумію питання. Дуже багато спекуляцій було навколо цієї тематики, яка пояснюється різною, скажімо так, стартовою позицією деяких операторів зв'язку.
наша GSM-мережа є повністю безпечна. Це було доказано Національною комісією, яка це перевіряла. Ми вкладали величезні ресурси і фінансові, і інтелектуальні для того, щоб забезпечити безпеку мережі. Розвиток четвертого покоління, третього покоління, на нашу переконливу думку, не створює жодних інформаційних ризиків для мережі. Жодних. Останнє коротке запитання. ЗМІ написали, що буквально от тижні чи два назад Київстар та інші мобільні оператори закрили гарячі телефонні лінії терористів на Донбасі. Але кажуть, що при цій телефонні лінії працювали по декілька місяців, чому така велика затримка була з закриттям, з блокуванням їхніх номерів гарячих? Мені важко коментувати конкретні номери і конкретні дії. Я можу вам підтвердити, що компанія «Київстар» і інші оператори зв'язку знаходяться в дуже щільному контакті з українськими правоохоронними органами, в тому числі щодо відстеження незаконного використання кінцевого обладнання, блокування і так далі. Ми робимо, ми повністю сприяємо, повністю знаходимося в контакті з правоохоронними органами. Все, що від нас залежить, ми зробили, робимо і будемо робити. Сергей Красов, пройти вопрос Андрея Сычука. Вы сказали, что хотели бы видеть НКР российским партнером. Очевидно, что сейчас вы не видите НКР России в качестве своего партнера. Почему? Каких решений вы ожидаете от НКР России в области продвижения просто 3G? Ну, мы, перш за все, чекаем формирования стабильного склада Национальной комиссии регулирования связи. Очевидно, що важко будувати довгострокові плани, коли в пресі читаєш про те, що члени написали наприклад, заяви на звільнення. Ми насправді інформацію про цю ситуацію отримуємо з преси. Тому ми перш за все чекаємо легітимного призначення стабільного складу Національної комісії регулювання зв'язку. І ми розраховуємо на зважені професійні і недискримінаційні умови регуляторних документів в частині запровадження нових поколінь зв'язку. Як це робити таким чином? Чи ви, може, мали на увазі ще наявність якби партнера НКРЗ і Міністерства оборони? Це ви мали на увазі ще? Це роль НКРЗ і Міністерства оборони. Ні, ну, знову ж таки, ми би хотіли залежати від нашого регулятора. Чому ви певні, що з Міноборони не можна буде домовитися? На сьогоднішній момент ми вже пропонували те, що прозорим варіантом домовленості було б заключено, наприклад, чотирьохстороннього договору конверсії, що було б справедливо, коли три переможця або три ліцензіата, ліцензії «Восток», підписують єдиний документ з Міністерством оборони як виконавця, і тоді б всі розуміли порядок виконання цих робіт. На жаль, на сьогоднішній день, наскільки нам це зрозуміло, ця ідея не має підтримки. Тобто на сьогодні мова йде про те, що кожен з операторів повинен укладати індивідуальний контракт на конверсію. При цьому я абсолютно впевнений, що кожен оператор буде намагатися тримати умови конверсії конфіденційно. Це, на нашу думку, є неправильно і неприйнятно. Умови повинні бути публічні і вони повинні бути рівні. Тому ідеальний варіант – це щоб єдиним партнером операторів зв'язку по впровадженню третього, четвертого покоління була Національна комісія регулювання зв'язку. І вона, як державний орган, щоб врегульовувати питання конверсії з Міністерством оборони, з іншими спецкористувачами, і ми з задоволенням будемо сплачувати кошти за ліцензію саме в інтересах НКРЗ. Ще питання? Всього так потім. Микола Ар'яна, Діла Юрій. Почніть, будь ласка, яка справедлива ціна за цю ліцензію, на вашу думку? Ну, про 200 мільйонів ми вже чули, це номінал. Я думаю, що всі витрати операторів за отримання доступу до третього покоління зв'язку, напевно, не повинні перевищувати 1 мільярд гривень. 1 мільярд гривень. Так. А чи є у вас інформація, скільки потрібно Міністерству оборони на
нове обладнання і на його налаштування, ну, конкретно на конверсію. Ми знаємо тільки озвучену цифру, яку я вже повторював. Я знаю, що зараз ця цифра перевіряється адміністрацією президента України і іншими зацікавленими органами. Я не знаю, наскільки ця цифра обґрунтована. Там є дуже багато інформації, яка складає державну таємницю навіть. Да? Тому ми вимушені виключно покладатися на позицію, на офіційну позицію Міністерства оборони. Але те, що пропонується здійснювати конверсію протягом 4 років, забезпечуючи безперервний потік грошей від операторів через Міністерство оборони на якісь підприємства, ну, не зовсім зрозумілі, які будуть фактично утилізовувати цей бюджет, такий тривалий термін, на нашу думку, це є неефективно. Тому я думаю, що питання конверсії і порядку, і розміру, особливо після вчорашнього указу президента Порошенка, я думаю, що буде переглядатися. Ви є кваліфікованим юристом і знаєте, що є 5 заявок, потрібно проводити конкурс по законодавству. Заявок поки що немає. Ну окей, я так би бажав. Можемо уявити, що компанії, які висловили своє бажання, будуть заявок. З огляду на те, що є 3 найкрупніших оператора, і для них МКС є еволюційний крок, ну більш-менш логічний. Ні, ну не більш-менш, а саме еволюційний. Логічно, припустимо, держава по закону має проводити конкурс між 5. Так, безумовно, я про це говорив сьогодні, що нас... Які ви бачите механізми для того, щоб, ну, не то, щоб якось преференції виявити прямо найкрупнішим оператором, а дати в ті руки, яким, не знаю, чи потрібно, але зробити це по закону? Ну, це саме мова йде до умови проведення цих конкурсів, яких на сьогоднішній день, на жаль, немає. Які це мають бути умови? Щоб, рівні, щоб захистити, там, майбутні 3G-ліцензії від... Я думаю, що ключова умова – це повна прозорість і одночасність конкурсу. Якщо хтось хоче проводити конкурс, ми вже говорили про те, що насправді реальний попит він є нижчий. Для того, щоб уникнути будь-яких інсинуацій, треба проводити конкурс в один день. Тобто змагання бюджету. Ну, хто більше дав? Ну, це можна по-різному називати. Ну, а як це називати? Прошу. Почекайте, ну прямо доскажіть, як є. Умови конкурсу можна поговорити, коли ми розуміємо умови конверсії, коли ми розуміємо, за що ми змагаємося. На сьогодні це питання залишається відкритим. Ні, ну не про папірець, а про доступ до радіочастотного. Подавайте такі варіанти, які вам прийнятні. Ну, безумовно, якщо буде прийнятний варіант, то да, буде боротьба в бюджеті. Буде питання готовності одного оператора заплатити більше, другого менше. Тоді може бути більше, ніж 666 мільйонів. Можливо, але потрібно розуміти, що збільшення суми, яку оператор витрачатиме на отриману ліцензію, отримання доступу, воно буде негативно впливати на швидкість розвитку. Ніхто не заставляє купувати ліцензію? Ні, ні, ну, для держави ж вигідно що? Щоб оператори, як на мову, швидше розвернули. Дозвольте. Має рамки, вона має провести конкурс. Має провести конкурс. Але з іншого боку, сказано, що приблизно 2% очікування зростання малого продукту від розгортання мережі, від використання технологій. Ці кошти потрібні. Також дивитися на них, також яким чином їх заробляти. Можливі різні підходи. Як записати в конкурсі? Можна я вам поясню? Я намагався про це сьогодні говорити. Можливо, це питання логіки підходу до запровадження нових технологій і поколінь зв'язку. Це логіка розвитку цієї всієї підприємницької економічної екосистеми. Да, можна орієнтуватися на те, щоб максимально заробити на ліцензії. Безумовно, це залежить від механіки конкурсу. І вимусити операторів заплатити дуже дорого. Але ми всього-навсього говоримо про те, що буде завжди зворотна сторона медалі. Чим більше оператори заплатять за ліцензію, тим повільніше будуть будуватися мережі, тим більше це відобразиться на ціні. Є чудесні приклади, ви знаєте, в Європі, я думаю, що ви вивчали питання, далеко не кругом спектр продавався дуже дорого. В Росії, наприклад, він взагалі був розданий, по-моєму, за 100 тисяч доларів, оператори платили тільки за конверсію. Це приклад регулювання стратегічних галузей, розумієте? Тому Франція теж не продавала надзвичайно дорого частотний ресурс. Тому що, на мою думку, тут важливо грати вдовго,
це не є короткострокова гра. Мають бути створені належні умови для розвитку всієї індустрії. Це можливо за адекватних витрат ключових гравців. Знову ж таки, можливості операторів на сьогоднішній день є дуже обмежені. Просто у багатьох складується враження, що наші можливості безкінечні. Ні, вони мають свій ліміт. І це, я думаю, зрозуміло, тому що ми такі самі підприємці, як будь-хто в цій державі, в цьому світі. Ваших сил вбиває, що 200 мільйонів до 300 не готові платити. Але якщо буде 5 компаній, то ціна може зрости. Ми готові турбуватися, але ми готові платити багато. Я так розумію ваші слова. Ні, вибачте. Тому що потім нам буде мало грошей на розвиток. Почекайте, або ви берете участь. Держава є інструментарій, щоб обмежити кількість учасників до 3. Це питання до НКРЗ. Це питання до вас, як до юриста, Андрій. Ні, вибачте. Ви ж знаєте закон краще, ніж я. Ні, я абсолютно з вами погоджуюсь, що наявність 3 відповідей на процедуру вивчення попиту формально створила умови, що НКРЗ зобов'язана рухатися в напрямку проведення конкурсу. Куди вона і рухається? Так, це факт. Скільки і за яких умов доведеться платити за ліцензії, ну, це вже покаже час. Важливо встановлювати вимоги щодо серйозності участі в конкурсі. Можливо, потрібно встановлювати високу засаду або якийсь там стартовий платіж. Але це все питання до того, як це буде сконструйовано в національній комісії. Цього діалогу поки що немає взагалі. Вас буде, мені прошу. От коли ми говоримо про впровадження 3G чи 4G, складається враження, що це таке собі рівняння з багатьма невідомими. То може визначити пріоритети і вибудувати черговість цих завдань. Тобто спочатку вирішити питання технологічної нейтральності, попередньо реалізувавши ваші наміри віддати частоти державі, щоб всі оператори були в рівних умовах. Потім це питання технологічної нейтральності вирішити, і потім вже вирішити питання з 2100. І тоді можна буде набрати оцей спектр, відповідно, і реалізувати тоді і покриття легше, тому що якісь віддалені села там на 800 МГц покривати набагато легше і дешевше, ніж на 200, ну, скажімо так. Ми неодноразово відповідали на це питання. Воно має один суттєвий елемент, вибачте, популізму, коли ви використовуєте слово «всі мають рівні умови». В Україні, ну, як мінімум, 5 операторів мобільного зв'язку. І на всіх радіочастотного ресурсу в рівній кількості для адекватного використання для і третього, і четвертого покоління просто не вистачає. В цьому смисл взагалі ліцензування обмеженого частотного ресурсу. Компанія «Київстат» свій частотний ресурс отримала на повністю законних підставах, сплативши за нього величезні кошти і використовуючи його повністю ефективно. І тому це виключно наша добра воля дати можливість Національній комісії регулювання зв'язку, можливо, інакше його частково розподілити. Але ми не можемо вступати в цю дискусію, не маючи чітких гарантій запровадження, наприклад, принципу технологічної нейтральності. Повертаючись до суті вашого запитання, найбільш ефективним варіантом є одночасне запровадження і технологічної нейтральності, і 200. Ну і у нас поки що сьогодні не звучало, є ще 800 МГц, прекрасний частотний ресурс для розвитку четвертого покоління LTE. Це все можна робити одночасно. Знову ж таки, в історії розвитку технології в Європі розвиток поколінь зв'язку був прив'язаний до розвитку самого обладнання, так, до розвитку кінцевих пристроїв і так далі. І контенту де-факто. Да? Тому що, наприклад, коли запустили тільки третє покоління в Європі, контенту, як ви знаєте, не було. Не було, що не було чим взагалі користуватися. Зараз унікальна можливість, про яку я вже казав, що сьогодні існують всі можливості і технологічні, і маркетингові для впровадження і третього, і четвертого покоління. Важливий момент, що за будь-яких умов, наприклад, компанії «Київстат» потрібен як частотний ресурс 200 для адекватного розв'язку третього покоління зв'язку, так і технологічна нейтральність. Це не є речі взаємозамінні. Потрібно і те, для того, щоб ідеально
структурувати. Так, я вже не так висловився, да, що це потрібно одночасно, щоб всі розуміли, що, про що йде мова, бо щоб не було цих кількох невідомих. Да. В ідеальному варіанті, коли в указі президента мова йде про створення умов для впровадження сучасних телекомунікаційних технологій, то потрібно говорити просто про одночасне запровадження третього покоління зв'язку через 2100, четвертого покоління зв'язку як принципу взагалі і технологічного нейтральність, яка дає можливість підтримати як третє покоління, так і четверте покоління. Дякую. Ще питання, колеги. Сергій. Смотрите, вы вот разумеете, что в Украине есть отложенный спрос на услуги 3G и 4G. Тогда логично спросить, а почему у нынешних операторов 3G и 4G реактивно не прирастает абонентская база? Я думаю, это питание... Ваше мнение, пожалуйста. Это очень просто. На самом деле, в этом бизнесе нужны величезные капиталовкладывания и в маркетинг, и в мережи. Без... величезних капіталовкладень не буде віддачі і не буде реакції абонентської бази. Історія Укртелекому Тримогу є яскравим прикладом того, коли прекрасний частотний ресурс, все ідеально, да? Але вони не були здатні всі ці 9 років інвестувати адекватно потрібні гроші. Успіх GSM, наприклад, Київстару, побудований виключно на тому, що свого часу компанія не побоялася розмістити євробонди, ви знаєте цю добру історію, і на початку 2000-х ми позичили на той момент астрономічні кошти. Ми не побоялися це зробити, ми позичили ці кошти, ми їх вклали в покриття. З тих пір є флагманський лозунг «Є покриття», як ви знаєте. Тоді це сприймалося фантастично, да, що в якомусь селі чи в лісі є покриття. Але це все потребує величезних ресурсів. Тому ми і кажемо, що для ефективного розвитку третього, четвертого покоління потрібні величезні ресурси, які потрібно, вибачте, закопати в землю. І тільки тоді вся ця історія, то, що називається, взлетить. І тільки тоді ми отримуємо цей економічний ефект, про який вчора говорив Шенків, коли реально це буде мати вплив на зростання ВВП і всієї економіки. Але для цього треба вкласти мільярди. Тому ті, хто цього не робив, звичайно, вони не мають ефекту. Дякую. Ще питання? Ви говорите... Вы выступаете за то, чтобы все были в равных условиях при распределении частот. И сразу же... Мы говорим про 200. И привязываете получение частот и лицензии к тому, чтобы одновременно был признан принцип технологической нейтральности, который позволит развивать 4G. Но при этом известно, что Киевстар обладает 60% частот для 4G. И монетарь порядка... 30, там, и, ну, и вы, я так понял, говорите, что постфактум отдадите часть частот под 4G. Ну, вы считаете, что это не совсем справедливо? Мы говорим сейчас взагалі про конкуренцию, чи про принципы регулирования и запровадження поколений зв'язку. Тобто, коли ви кажете несправедливо, да, в цьому, якщо ви хочете, спринтерському забігу, у мене історично більше м'язів, бо я їх накачував руками і працював важко. Тобто ви мені пропонуєте зараз сісти на дієту, там, де трошки схуднути і потім приймати участь в забігу. Ми говоримо про те, що питання конкуренції і питання регуляторного режиму – це різні питання. Але знову ж таки, знаєте, раз повторюю, для того, щоб усунути будь-які маніпуляції на цю тему, ми офіційно повторили вже 12 разів і сьогодні тричі. Да, ми як компанія віддамо частину частотного ресурсу національній комісії, і хай вона визначає, яким чином його перерозподілити на користь тих, хто реально ефективно зможе його використовувати для впровадження нових поколінь зв'язку. Дякую. Можна, це останнє запитання. Да, можна ще таке запитання наостанок? От дивіться, цікава ситуація склалася. На ринку зараз багато гаджетів, можливості яких не використовуються, тому що немає 3G, 4G. Але коли вони з'являться, виявиться, що ці гаджети, там батарея 1700 мА, 2000 мА, це на 2 години роботи.
Тобто на ринку немає насправді таких функціональних пристроїв, які мали б нормальну ємність батареї, там, чи їх дуже мало. Наприклад, та сама проблема зараз, тут згадували Інтертелеком, відповідна кількість обладнання настільки мала, що не можна нормально, скажімо так, працювати для роботи, щоб використовувати. Насправді це питання до виробників. Так. Я вам можу сказати тільки одне, що наскільки я розумію динаміку розвитку якості девайсів, ви ж бачите, вони покращуються навіть не щорічно, а там щоквартально. Індустрія ця не стоїть на місці і, не знаю, 5 років тому ми не могли з вами уявити про існування такого девайсу. Тому я думаю, що це взагалі не буде проблемою. Тобто, як тільки буде зростати споживчий попит на відповідні девайси, це однозначно буде впливати на зміну їх технологічних характеристик. Я впевнений, що вендори будуть в це інвестувати значні кошти. Є інша велика проблема, яку зараз не варто, напевно, детально обговорювати, це ліміти і режим випромінювання, який насправді впливає на батарею. І в Україні він є дуже застарілий. Але зараз іде робота, я знаю, і Національної комісії, і Міністерства охорони здоров'я по приведенню українських стандартів до європейських. І якщо це буде зроблено, я думаю, що це теж в значній мірі вплине на порядок використання девайсів, тривалість їх використання в мережі. Колеги, дякую. Це було вже останнє запитання. Якщо ви хочете, можна буде підійти. Да? Добре, тоді. Підкажіть, будь ласка, а скільки потрібно витратити коштів компанії для того, щоб реалізувати цей проєкт вже в Україні? Маєте на увазі розбудову 3-4 покоління? Ну, знову ж таки, у кожного оператора є свій підход до логіки розрахунку інвестицій, але давайте зупинимося на тому, що це мільярди гривень. Це дуже багато. Знову ж таки, питання темпу, питання вибільнення частотного ресурсу, там дуже багато но. Але ми говоримо про те, що потрібні мільярди гривень інвестицій. Дякую, колеги. Дякую.